9 столітті північні слов'яни, жителі Новгорода і прилеглих до нього земель, досить довго ворогували з племенами варягів. Нестор літописець вирізняв серед них шведів, норманів, готів, а також тих, яких називали Русь. Підкоривши собі деякі зі слов'янських народів, варяги стали правити ними справедливо і брали дань легку. Далі Нестор пише: в літо 862 і прогнали варягів за море, і не дали їм дані, і почали самі в себе володіти. І не було в них правди, і повстав рід на рід, і були усобиці в них, і самі між собою воювати почали. Не змігши самотужки впоратися зі своїми внутрішніми негараздами, слов'яни запросили від учорашніх ворогів до себе правителів. За літописом, на слов'янські землі прийшли 3 братів з варязьких князів русів зі своїми скандинавськими дружинами. Старший Рюрик прибув до Новгорода, Синеус – на Білоозеро, а Трувор – до Ізборська. Нестор писав, що саме тоді ці землі почали називати Руссю. 2 роки по тому, після смерті Синеуса і Трувора, Рюрик приєднав до свого князівства володіння братів, а згодом інші північні землі. До цих часів літопис відносить не менш важливу подію. 2 бояр, Аскольд і Дір, відпросилися у Рюрика з родом своїм та Дніпром і припливли до Києва. Йдучи мимо, запитали: чий се гор? Їм відповіли, що засновники 3 братів. Ки, Щек і Хорив та сестра їхня Либідь давно померли, а самі кияни сплачують данину хазарам. Аскольд і Дір залишилися тут і стали княжити на землі поляк. Так, за літописом Нестора, наприкінці 9 століття варяги заснували на слов'янських землях 2 князівства. Рюрик на півночі у Новгороді, Аскольд і Дір на півдні в Києві. Ця легенда стала основою так званої нормандської теорії походження Київської держави. Але українські історики Микола Костомаров і Михайло Грушевський, не відкидаючи впливу варягів на життя слов'янських племен, спростовують думку, що саме вони стали головним чинником утворення давньоруської держави. Грушевський пише: цікава річ, тоді як в Києві аж роїлося від варягів, члени Київської династії носять слов'янські імена, як Святослав, Ярополк, Володимир. За теорією українських учених, слово «Русь» походить від назви річки Рось у центральній Україні. Спочатку ця назва стосувалася тільки Київщини, а пізніше поширилася на всі давньоруські землі. І все ж, у часи Рюрика і Олега варяги грають важливу роль у військових та державних справах.